Вітаю вас. Триває денний ефір на телеканалі Миколаїв. Я представляю гостю нашої студії. Сьогодні до нас завітала депутат обласної ради Тетяна Демченко. Вітаю вас. Добрий день. Тетяна Васильівна, завершує свою роботу ця каденція депутатів обласної ради. Це вже ваша третя каденція. Ви три рази вже обирались до депутатського корпусу. Над чим ви працювали, які програми були започатковані за вашої участі? Ви деякий час очолювали депутатський корпус, ну, доволі тривалий такий був термін вашого керування. Які основні були пріоритети вашої роботи, які програми прийняті? Ну, я очолювала обласну раду попередньої каденції, п'ятої каденції. Зараз у нас шоста закінчується, і ми будемо обирати депутатів обласної ради сьомої каденції. Якщо говорити про роботу депутатського корпусу п'ятої каденції, коли я працювала очільником обласної ради, то, звичайно, говорити можна дуже багато, але основне, що мені хотілося би сказати і відмітити, це той факт, що обласна рада п'ятого скликання – це була дійсно обласна рада, яка була, являла собою представницький орган влади, яка працювала на інтереси людей, яка прийняла цілий ряд програм, які не просто були прийняті, а які були і реалізовані, профінансовані та реалізовані. Це і програми розвитку дошкільної освіти, це і програма, в результаті якої «Здоров'я нації» у нас в області з'явилися десятки ФАПів, амбулаторних лікарень, це і програма «Питна вода», це і програма «Вуличне освітлення». Хочу зазначити, що депутати п'ятого скликання були представлені 120 депутатами. Це, повірте, немаленька чисельність депутатського корпусу. 8 політичних партій працювало. Я зазначити хочу той факт, що практично всі депутати працювали не над партійними гаслами, а працювали над вирішенням проблем нашої Миколаївської територіальної громади. Тому, можливо, дещо і вдалося, чимсь ми запам'яталися жителям нашої області, депутати обласної ради п'ятого скликання, адже було багато приділено уваги і людям праці. Ми започаткували номінацію «Людина року Миколаївщина», коли відзначали кращих наших людей, жителів області в різних номінаціях. Започаткували премії кращим педагогам, кращим медикам, кращим працівникам культури. Тобто все-таки ставили людину праці в главу угла. Хочу сказати окремо про премію імені Федора Іванова. Це премія, яка була започаткована для 19-ти найбільш професійних механізаторів у кожному районі нашої області. Тому не скажу, що зроблено все, вирішено все, але влада однозначно знала про те, що є виконавча влада, що є депутатський корпус, який контролює, який вони підзвітні, тому що законодавство так передбачає, що виконавча влада повинна бути підзвітною і підконтрольною депутатському корпусу. Я вважаю, що у цьому плані нам дещо вдалося. Все-таки під контролем ми тримали, по великому рахунку, ситуацію із виконанням усіх соціально-економічних показників розвитку нашої Миколаївської області, контролювали програми, які приймалися. Хоча не можна сказати, що проблем не було. Проблем, звичайно, було, проблем було немало. Хочу ще відмітити, що завдяки депутатському корпусу ми немало зробили в тому плані, що було відновлено багато пам'ятників, історичних меморіалів. Хочу відзначити, що були виділені кошти на реконструкцію солдата у Новій Одесі, меморіального комплексу в Ковалівці по другу сторону Буга. Виділені кошти на музей партизанської іскри, який був реконструйований. Це я говорю про ці речі тоді, коли, на жаль, у нас далеко не все в ладу у нашому суспільству.
із відношенням до нашої пам'яті і до історії. По великому рахунку, це дуже серйозна проблема, мабуть, що окремо про неї потрібно говорити. Тетяна Васильовна, я вам дякую за цю відповідь, а нашим телеглядачам хочу нагадати, що ми працюємо у прямому ефірі, і якщо у вас є питання до Тетяни Васильовни Демченко, ви можете зателефонувати за номером, який бачите на екрані, ми чекаємо на ваші дзвінки. А ми продовжуємо. Тетяна Васильовна, зараз ми напередодні виборів, ви знов збираєтесь йти до обласної ради. Яку політичну силу ви будете представляти цього разу? Чому саме цю партію, силу? Дякую. Я в першу чергу хочу зазначити жителям області, нашим виборцям, той факт, що дійсно пропозиції йти на вибори у мене були, і не від однієї політичної сили. Перевагу я віддала політичній силі новій, малознайомій. Політична сила називається «Нова держава». Чому «Нова держава» все-таки, так сказати, була прийнята мною і мені надала таку можливість бути першим номером у їхньому списку? «Нова держава», тому що це партія соціально направленого характеру, партія, яка відстоює інтереси простого трудівника, партія, яка проти війни в будь-якому вигляді, проти непродуманих реформ, проти підняття цін на житлово-комунальні послуги, на газ, проти низьких цін, проти високих цін, проти вакханалії, яка у нас робиться у державі із пенсіями, із низькими заробітними платами. Тому я завжди більше схилялася до ідеї лівоцентристського характеру, а сьогодні вони мені як ніколи близькі, тому я для себе прийняла рішення іти на вибори з цією політичною силою, яка є опозиційною до влади, але опозиція конструктивна. Ми не просто критикуємо, ми не просто говоримо про те, що все не так, а вносимо конкретні пропозиції. А яким чином? Давайте тоді про це поговоримо. Якщо ви кажете, що це конструктив, і ви декларували таке досить широке коло таких питань, що саме ви збираєтесь робити? От конкретно, якщо ваша політична сила буде представлена в обласній раді, які питання ви збираєтесь відстоювати і ініціювати, які програми, які заходи, про що мова? Я хочу зазначити, що перше питання і основне питання, яке буде відстоювати політична сила «Нова держава», якщо вона пройде до складу Миколаївської обласної ради, це в першу чергу серйозний діловий предметний контроль виконавчої влади облдержадміністрації за виконанням делегованих повноважень, які обласна рада делегувала обласній державній адміністрації ще в 1997 році, за виконанням програм всіх, які приймаються на рівні обласної ради, а особливо програми соціально-економічного розвитку Миколаївщини. Це перше, що ми будемо відстоювати. Слідуюче питання – це, вважаю за необхідно, здійснювати жорсткий контроль за використанням обласного бюджету. Я не хочу сказати, що він на сьогоднішній день використовується не за цільовим призначенням, що десь якісь є лишні трати, але ситуація в державі, ситуація та, що ми маємо на сьогоднішній день у нашому суспільстві, говорить про те, що все-таки необхідно відійти від принципу «кожній сестрі по Сергій». Ми повинні зосередити свої зусилля на самих важливих питаннях фінансування повинні здійснювати. Я вважаю, що це повинні бути діти. Діти як шкільного, так і дошкільного віку. Я мову веду про забезпечення дітей нашої області нормальним харчуванням. Не за 4 гривні, хоча у нас і по 4 гривні не вистачає на одну дитину у деяких районах. Я веду мову про те, що діти повинні бути забезпечені підручниками. Ми про це говорили на протязі цілого року. Я піднімала не раз ці питання на сесії обласної ради. Підручників як не було, так і немає. Хоча хочу відзначити, що Миколаївська міська рада все-таки
Вважаю, що це плюсом, вона частково вирішила цю питання, це питання. Вважаю за необхідне саме серйозне, саму серйозну увагу приділити такому важливому питанню, як охорона здоров'я. Люди сьогодні потерпають від того, що лікуватися дуже важко, практично неможливо при тих цінах, які є на ліки. А до того, що ціни високі, на жаль, людина приходить в лікарню, вона обов'язково повинна платити кошти благотворительні фонди, хоча яка може бути благотворительність. Я вважаю, що ці кошти, які собираються в наших лікарнях обласних на благотворительність, вони все-таки повинні бути відмінені, і ці кошти повинні надаватися для вирішення нагальних проблем лікарні із бюджету, обласного бюджету. Я хочу сказати, що не останнє питання у наших передвиборних лозунгах являється захист не тільки аграріїв, а й людей, які проживають в сільській місцевості. Сьогодні все населення, сільське населення нашої області дуже і дуже хвилює ситуація, а що буде із адміністративно-територіальною реформою, що буде з сільськими радами, що буде з об'єктами соціальної сфери, школи, дитячі садки, заклади культури, охорони здоров'я. Це болючі питання. Тетяна Васильовна, якщо ми вже заговорили про територіальну цю адміністративну реформу, давайте по реформам поговоримо. От саме про цю територіальну адміністративну, що ви можете сказати? Я хочу сказати, що адміністративно-територіальна реформа, яка розпочата у нас у державі, це та реформа, яка на сьогоднішній день, я вважаю, не на часі. Я за те, щоб на сьогодні мала місце адміністративна реформа, для того, щоб можна було самим суттєвим чином зменшити кількість чиновників, які часто і густо займаються тільки тим, що перекладають бумаги з одного кінця столу на інший кінець столу. А говорить про територіальну реформу, думаю, що сьогодні дійсно не на часі. По-перше, до цього не готові люди. По-друге, те, що зроблено у нас в Миколаївській області на виконання закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, ну, це просто надругательство, можна сказати, над законом. Адже перше слово у цьому законі, у назві закону, говорить про те, що це добровільне об'єднання. Ніхто не дивився і не читав про добровільне об'єднання. Люди, я маю в виду керівництво районів, керівництво області, вони просто-напросто строго по методиці, яку затвердив Кабінет міністрів України, вони пішли в порушення закону, не обговорюючи це на рівні сільських громад, не приймаючи рішення громади, не обговорювали і не приймали рішення чи то про об'єднання з кимось, чи то входження до когось. Без рішення сесії сільських рад у нас було прийнято рішення про те, що із 333 рад у нас на території області існує 333 ради. Тут і сільські, тут і районні, тут і міські, і Миколаївська обласна. Всього 333. З 330 рад залишиться в області, ну, по пам'яті скажу, 34. Знаю, що майже в 10 раз менше. Да, реформи, можливо, і необхідні, але вони повинні здійснюватися по закону. Вони повинні працювати на людей. І якщо виникла така нагальна потреба, потрібно йти до людей, пояснювати людям, розповідати людям про плюси, які вони отримають в результаті цих реформ, про мінуси, які вони отримують, а просто-напросто зібрати робочу групу, в кавичках робочу групу, в облдержадміністрації і заслухати представників райдержадміністрації, які бравурно розказують, а стільки на території району зникне шкіл, а стільки, настільки менше буде дитячих садків, а настільки менше буде закладів охорони здоров'я, то мені дуже жалко, що оці бравурні речі керівників районів не показували по телебаченню, що люди не бачили в районах, на території області, не бачили, як легко одним розчерком пера наші нинішні керівники районів просто-напросто розстаються із тими об'єктами соціальної сфери,
на які покладено не тільки багато коштів, а які багато із них, основа їхня основ, залишилися нам від наших дідів, від наших батьків, які їх будували. Ну, ми їх навіть зберегти не можемо, не говорячи про те, що примножити потрібно. Тетяна Васильівна, от, до речі, на останній сесії виносилося вопрос, ну, я так думаю, питання. Ви казали про недопущення закриття об'єктів соціальної сфери, а також про виділення фінансів на харчування, підвезення дітей на підручники. Які результати цього вашого звернення, яка реакція влади? Я дійсно виступала, винесла на розгляд сесії два депутатських звернення. Одне звернення про недопущення закриття об'єктів соціальної сфери на селі, тому що з розумінням відносимося, що це перший крок закриття об'єктів соціальної сфери. За об'єктами соціальної сфери не стане сільської ради, після цього не стане і самого села. На жаль, реакція яка? Реакція є, але вона, на жаль, протилежного характеру. Замість того, щоб дійсно призупинити вакханалію із тим, що будуть закриватися школи, закриватися інші заклади освіти, ми отримали відповідь, обласна рада отримала відповідь на наші, до речі, це питання розглядалося 4 рази на засіданні комісії, постійної комісії з питань, аграрної постійної комісії, з питань соціального розвитку села. І 4 рази депутати говорили категорично ні. Але департамент нас проінформував, департамент освіти, про те, що у минулому навчальному році закрито 29 шкіл, і у цьому навчальному році планується закрити іще близько 30 шкіл. Більше того, у серпні місяці у Доманівському і Снігурівському районі уже прийнято рішення сесії районних рад про закриття 8 шкіл. Тому реакція є, але, на жаль, не та, на яку ми розраховували. Ну, це маються на увазі малокомплектні школи, які Мова йде про малокомплектні школи. Сьогодні влада дуже говорить багато про те, що діти в малокомплектних школах дорогі. Утримання однієї дитини у райцентровській школі, в міській школі, там, де 200-300 дітей, державі обходиться там 10-15 тисяч. А утримання дитини в малокомплектній школі, звичайно, у рази буде вище. Тому сьогодні ми робимо економіку нашої держави на дітях. Ми розповідаємо, що там вищий рівень навчання, ніхто не спорить. Там дійсно вищий рівень навчання. Але представте собі, при нашому бездоріжжі у Миколаївській області, підняти дитину у 6 годин ранку, а можливо і в 5, для того, щоб вона автобусом за одну годину доїхала до тієї школи, де вона буде навчатися. Потім закінчаться уроки, ще через півтори години, через годину вона добереться додому. Це вона у 6 годин виїхала, у 4 чи 5 годин додому добралася. Скажіть, будь ласка, яка дитина це може фізично витримати? Тетяна Васильовна, то може треба вирішувати питання все ж таки доріг та підвезення дітей, а не утримання... Я вважаю, що потрібно і перше, і друге вирішувати. І з дорогами потрібно лад наводити. Я також оприлюднювала свій депутатський запит, звернення, вибачаюся, відносно вкрай неякісних доріг. Я говорила про дороги державного значення, але повірте, і дороги не державного, місцевого значення, вони далеко не кращі. Я сьогодні була в Веселиново. Проїхати з Веселиново до Миколаєва, то це ж стільки часу потрібно, і нервів стільки потрібно. Тому школи однозначно повинні функціонувати там, де батьки вважають за необхідне, щоб їхня дитина ходила у цю школу. Якщо батьки дають згоду на те, що дитина буде ходити в іншу школу, будь ласка, ми повинні дати батькам вибір. Тобто забезпечити умови? Забезпечити умови. Дорога, транспорт. Але ж і на транспорт, я в слідуючому депутатському зверненні говорю, що на транспорт, який підвозить дітей до школи, на харчування дітей, на підручники, у нас також не вистачає коштів. І це при тому, при цьому, що влада не один раз анонсувала і бравурно про це рапортувала, про те, що має місце перевиконання бюджетів. І за перше півріччя, і за 9 місяців цього року, мабуть, що буде перевиконання, бо місяць тільки закінчився нещодавно. То чому ж цей фінансовий ресурс, який є, ми ж не можемо направити на саме, ну, святе й дороге, що у нас є, на дітей.
накормити дітей. По 4 гривні – це ненормально. Сьогодні 6 гривень, навіть язик не повертається сказати, що давайте дамо 6 гривень. Можна один раз накормити дитину за 6 гривень. А ми вмудряємося за 4. Ще цих 4 у нас не вистачає. Тому я веду до того, що кошти повинні виділятися на дітей. Про підручники стільки говорили. З самого початку року наша комісія, я особисто, декілька разів на сесії обласної ради виступала і пропонувала, шановні, давайте дамо через програми обласної ради фінансовий ресурс на забезпечення підручниками наших дітей. То нас заспокоїли, що буде все нормально, потім була рекомендація керівництва ОДА на серпневій конференції вчитися по інтернету, а підручників так і немає. Тетяна Сіна, я вам дякую. У нас є дзвінок телеглядача, будь ласка. Алло, добрий день. Добрий день. До вас звертається бувший вчитель, пропрацювала в школі 49 років і 7 місяців. І зараз у мене онука навчається в технікумі в Миколаєві, їздить з Корабельного району. Представте, скільки це треба грошей студентці для того, щоб тільки оплатити дорогу туди і назад по 4 гривні. Столова в технікумі часна. Обіди дуже дорогі. Як цій дитині виживати? Дякую. Дякую за запитання. На жаль, проблема не тільки нашого дозвонювача. Проблема характерна для всіх батьків, які відправляють своїх дітей у технікуми, у професійні училища, які називаються там гімназіями чи ліцеями. Питання дійсно дуже важке на сьогоднішній день. Я вбачаю особисто вирішення тільки одне. Є обласні програми. Є обласні програми. Давайте на обласному рівні будемо вирішувати питання. Є й міські програми, є й обласні програми. Давайте будемо вирішувати питання для того, щоб виділити кошти з обласного бюджету на здешевлення проїзду і студентів, і учнів, ну, навіть учень у міському транспорті, настільки мені відомо, платить теж доволі суттєві кошти, як для родини, яка получає мінімальну заробітну плату, а особливо для родин із багатодітними цими, багатодітна сім'я. Тому я вважаю, що такі проблеми влада спокійно може брати на себе, місцева влада, чи то на районному, чи на міському, чи на обласному рівні. Якщо повернутися до теми реформ, і реформ от саме у соціальній сфері, досить активно впроваджується в Україні останні роки медична реформа. Що ви можете сказати про, ну, на цю тему? Які її результати? Я можу сказати, що результатами цієї реформи навряд чи хтось задоволений. Я не буду говорити про державу, я буду говорити тільки про свою, звичайно, Миколаївську область. Ці реформи у нас називаються реформами Раїси Богатирьової. Я хочу відзначити, що дійсно сімейні лікарі, які сьогодні поставлені в оглаву угла для того, щоб можна було здійснювати, надавати першу медичну допомогу будь-якій людині, будь-якій родині, не вихід у нинішній ситуації. Вони не мають обладнання, вони не мають всього необхідного для того, щоб приймати людей і дійсно надавати їм широкопрофільну допомогу. Моя думка така, реформи недолугі, їх всі критикують, і нинішня влада, яка вже працює, ну, більше як півтори року, впору їй би і відмінити ці реформи, і запропонувати щось інше, яке б влаштовувало всіх людей. Дійсно, можна багато що говорити, але якщо у кабінеті до лікаря, у приймальні до лікаря стоять люди хворі, і діти, і немовлята зовсім маленькі діти, і хворі на туберкульоз, і ВІЧ-інфіковані, і, ну, самі різні, та навіть той же самий ОРЗ. І то, це вже розповсюдження інфекції. Тому вважаю, що
реформи повинні працювати на людей, але ні в коєму разі не проти людей. Тетяна Васильовна, наш час майже вичерпаний, але не можу не спитати дуже коротко щодо ситуації на сході нашої країни. Ви ще минулого року звертались до депутатського корпусу з пропозицією прийняти звернення до керівництва держави. Ну, тоді на вашу адресу були досить дивні такі звинувачення і претензії. Дуже коротко. Що ви думаєте? Дуже коротко хочу сказати, що позиція політичної сили «Нова держава» і моя особиста політична, моя особиста позиція, я категорично проти війни. Як жінка, як мама, як бабуся, я не можу погодитися з тим, що у нас у державі не просто війна, а деякі політики ратують за продовження бойових дій. Мені дуже гірко від того, що гинуть наші люди на цій війні. Мені дуже гірко від того, що ми втрачаємо і людей, і території. Я люблю свою державу, я однозначно за її суверенітет, за цілісність нашої України, але я категорично проти війни. Загально відомо, що люба війна закінчується переговорами. Тому чим раніше наші політики сядуть за стіл перемовин, чим раніше вони домовляться, тим менше буде смертей у нас у державі. Я вам дякую, Тетяна Васильовна. На жаль, наш час дійсно обмежений. Я сподіваюся, що ми ще зустрінемось у цій студії. Дякую вам за відповіді. Дякую. А вам, шановні телеглядачі, можу тільки порадити. Залишайтесь на телеканалі Миколаїв. Побачимось в ефірі.